Закарпаття – приклад для наслідування. Наша область із перших днів приймає втікачів від війни. І якщо на початку паніка була очевидна, то нині обласна влада спільно із міжнародними і вітчизняними благодійними організаціями, а також за урядової підтримки, має чітку стратегію. Це відмітила віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук, яка з робочим візитом приїхала у найзахідніший регіон. Стратегічне мислення є, розуміння задач і планів є, реалізація вже якісь результати є, а більших результатів ми чекаємо у співпраці з міжнародними організаціями. Область не стоїть осторонь, область приймає свої бюджетні програми, фінансує, до прикладу, капітальний ремонт приміщень, так, і є флагманом у даному випадку. Ми не просимо, щоб все зробили міжнародники, ми просимо співфінансування, ми просимо координацію. І саме такий шлях є єдино правильним, за що я вам дуже дякую. Я пообіцяла, що буду доповідати прем'єр-міністрові, Кабінету міністрів про те, які з проєктів, а вони тут є, і я їх сьогодні бачила і презентувала разом з усіма, можна буде масштабувати на всю Україну, і це гарний приклад досвіду людей, організацій, всіх нас, як можна це робити ефективно. Наразі на території області проживає 156 тисяч офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. За даними мобільних операторів, ця цифра удвічі більша. Водночас із настанням холодів є велика ймовірність, що область і надалі прийматиме переселенців. Прогнозовану кількість не називають, але, кажуть, розмістять усіх потребуючих. У тому числі сусідні держави уже висловили готовність прийняти українських біженців. Сьогодні у нас реалізується ряд проєктів, де ми вже формуємо собі такий запас. Це буде порядка декілька тисяч місць для такого довготривалого місця проживання, але ми розуміємо про те, що може бути хвиля, з якою ми, наприклад, не зможемо їм надати всі хороші такі умови проживання. І відповідно у нас є план, який ми задіємо у випадку, там приїде 20-30 тисяч наших громадян, відповідно вони будуть мати можливість тимчасово переночувати і безплатно харчуватися у певних локаціях. Якась, можливо, частина з них, ми працюємо сьогодні з Угорщиною, працюємо з Словаччиною, з Румунією, поїде, вони готові прийняти, ми сьогодні з ними домовилися, там по 10 тисяч людей прийняти у своїх різних населених пунктах і також спеціально створених локаціях. І з часом вони повернуться назад, коли ми справимося з тою хвилею наших громадян, які приїдуть на Закарпаття. Близько 2 тисяч співвітчизників проживає у закладах освіти, але це майже не впливає на організацію навчального процесу. Разом з тим, наразі вдосконалюють законодавчу базу щодо підтримки приватних домогосподарств, а також організацій, які опікуються ВПО. До слова, саме Закарпатська область домоглася від уряду розширення переліку тих, хто має право на державну компенсацію за прихисток переселенців. Небагато людей, які проживають сьогодні в закладах соціальної інфраструктури, так, тобто школи, садочки чи там спортзали. Це дуже малий відсоток у порівнянні з тим, як люди адаптувались, як люди у свої сім'ї прийняли, система прихисток спрацювала. До речі, саме ОВА були тими основними ініціаторами змін до постанови, які розширили перелік, кого можна віднести до тих, хто надає прихисток. Саме Закарпатська ОВА були тими, хто домоглися результату. Сьогодні є 261 постанова, яка дозволяє релігійним організаціям мати компенсацію від держави, юридичним особам, так, в тому числі організаціям, які от надають, так, не тільки державна і комунальна форма власності, а й іншим. За офіційними даними, статус внутрішньопереміщеної особи, починаючи з 2014 року, отримали майже 5 мільйонів українців, причому понад 3,5 із них вже опісля 24 лютого. Кожна людина має право на виплати від держави, також підключені міжнародні та вітчизняні організації. Окрім того, наразі ведеться активна робота над створенням формули стимулювання для ВПО. Кратно збільшилось навантаження. 2 і 3 тисячі – це ті кошти, які отримує кожен внутрішньопереміщена особа, яка перемістилася з зони бойових дій. 35, якщо я не помиляюсь, а можливо вже навіть і більше на цей час мільярдів ми вже заплатили людям і готові, і маємо резерв до кінця року. Скільки буде необхідно, стільки буде виплачено. Також ми говоримо про прихисток, як ви знаєте, я вже розповідала, що було зроблено, 261 постанова. Також ми говоримо про
інші форми стимулювання. Ми хочемо, щоб люди знайшли роботу. Загалом Ірина Верещук дуже високо оцінила роботу закарпатської команди, як на державному рівні, так і щодо організації внутрішніх процесів, зокрема у громадах. Особливу подяку висловила тим людям, які прийняли переселенців у свої домівки. Наостанок зауважила, місцева гостинність і злагоджена праця влади і благодійників дало чітке розуміння, що Україна впорається, а успішний досвід роботи із ВПО тепер демонструватимуть у 4 інших областях, які так само, як і Закарпаття, готуються до нової хвилі переселенців.